Пане полковнику, особовий склад 1-го, 2-го навчального взводу, 1-ї навчальної роти для складання військової присяги на вірність українського народу вишиканий в повному складі кількості 27 військовослужбовців. Начальник навчального збору підполковник Краснопольський. Слава Україні! Героям слава! Євгенію Лаптєву, 19, уроджений з села Зарічне Новоодеського району, прибув до частини близько місяця тому. У нас був полігон, в нас кожен день була стройова підготовка, вогнева підготовка. Командири відділення навчають, командири вогневої підготовки навчають на полігоні стріляти. За цей період дуже добре вчилися марширувати. Євгеній Лаптєв розповідає, у його сім'ї військових немає. Свій вибір пояснює так. Для мене носити військову форму, звісно, незручно, але почесно. На неї є український прапор, на неї є шеврон Національної гвардії України. З честю носив цю форму. Присягають на вірність українському народові 28 колишніх курсантів. Через пандемію коронавірусу весняний призов призупинили. Через карантинні обмеження сьогодні на плацу не було родичів військових. Для складання присяги хлопців викликали по двоє. Я, Калашников Андрій Васильович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України. Після того, як хлопці склали присягу, їх благословив на службу капелан отець Володимир. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині повсякчас і на віки віків. Загалом до військової частини 3039 прибули 40 призовників. Цьогоріч через карантинні обмеження їх вперше набирали тільки в межах Миколаївської області. Це дійсно так, на даний час це перший призов такий. Інші призови були Кіровоградська область, була Вінницька область. На даний час, у зв'язку з тим, що переміщення між областями обмежене, тому військовослужбовці всі з міста Миколаєва та Миколаївської області. Після місяця підготовки та присяги військових розподілятимуть за профілями. Служитимуть 1,5 роки. До служби в ООС не залучатимуться. Їх очікує розподілення в підрозділи патрульного батальйону, стрілецького батальйону, патрульної роти на автомобілі. Відповідно, враховувалися їхні бажання, а також їхні морально-ділові якості, психологічні характеристики. На цьому весняний призов завершено. Наступне поповнення у військовій частині 3039 очікують восени, але через карантин точних дат поки не визначено. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.